Розділ сьомий. Наполеон у доброму настрої. Зважаючи на те, що через місцеве нездужання йому незручно було сидіти верхи, імператор ніколи не бував у такому доброму настрої, як цього дня. Починаючи від самого ранку. Його непроникливе обличчя всміхалось. 18 червня 1815 року ця глибока, замаскована мармуром душа безтурботно сяяла людина, похмура під аустерліцем, була весела під ватерло, найбільш великі вибраній долі допускаються таких недоречностей Наші радості загадкові. Останню посмішку ми посилаємо Богові Рідет Цезар. Помпеюс Флебід. Коли Цезар сміється, Помпей плаче, як казали легіонери з Легіона Фульмінатрікс. На цей раз Помпей не повинен був плакати, але Цезар, безперечно, сміявся. Напередодні щось о першій годині ночі під дощем і в бурю, досліджуючи верхи разом з Бертраном сусідні з розсомом горби. І задоволений з довгої лінії англійських вогнів, які освітлювали весь горизонт від Фішмона до Бренлале, Наполеон думав, що доля, якою він в обраний ним самим день шукав на ватерлойському полі, буде на його боці. Він зупинив коня, якийсь час постояв нерухомо, дивлячись на блискавиці та прислухаючись до грому, чули, як цей фаталіст кинув у морок загадкові слова. Ми в згоді. З нею. Наполеон помилявся. Вони не були в згоді. Він не заснув ні на хвилину. Кожна мить тієї ночі була позначена для нього якоюсь радістю. Він об'їхав усю лінію форпостів, часто зупиняючись, щоб поговорити з вартовими. О пів на третю біля гугмонського лісу він почув кроки якоїсь колони, що пересувалася. На мить. Йому спало на думку, що то відступає Велінгтон, і він промовив Це покидає свої табори англійський арєргард. Я візьму в полон шість тисяч англійців, які щойно висадилися в Остенде. Він говорив із запалом. До нього повернувся той гумор, з яким він при висядці 1 березня показав великому маршалові на одного ентузіастичного селянина з Жуанської затоки, і сказав. Ну, Бертран, ось уже й підмога. Вночі з 17 на 18 червня він сміявся з Велінгтона. Цей маленький англієць потребує, щоб його навчили. Казав Наполеон. Дощ падав з подвоєною силою. Коли імператор говорив, гуркотів грім. О пів на четверту вранці він позбувся однієї з своїх ілюзій. Послані на розвідку офіцери доповіли, що ворог не ворушиться все там було спокійно, бівуачні вогні не гасли. Англійська армія спала. На землі панувала глибока тиша, шум був тільки в небі. На четверту годину розвідачі привели до нього селянина. Цей селянин служив провідником бригаді англійської кавалерії, ймовірно, бригаді Вів'єна. Що йшла на свої позиції в селі Оген на крайньому лівому фланці. О п'ятій два англійські дезертири розповіли йому, що вони тільки-но покинули свій полк і що англійська армія чекає бою. Тим краще. вигукнув наполеон. Я волію погнати їх, а не відтіснити. Вранці, на схилі, де повертає плансенуатський шлях, він зліз з коня просто варясь звелів принести собі з ферми розсом кухонний стіл та селянський стілець, сів на нього, підсталивши під ноги замість килима оберемок соломи, і розгорнув на столі карту бою, сказавши Сультові Гарна шахова дошка. Через дощ уночі обози з провіантом, загрузлі на розмитих дорогах, не могли прибути вранці. Солдати не спали, змокли і нічого не їли. Це не перешкодило Наполеонові весело крикнути Неєві. У нас 90 шансів зі ста. О восьмій годині імператорові принесли поснідати. Він запросив кілька генералів. Під час сніданку розповідали, що два дні тому Велінгтон був на балі в герцогині Річмонд у Брюсселі, і Сульт, грубий воїн з обличчям архієпископа, зауважив: Бал буде сьогодні. Наполеон Кепкував з нея, який говорив Велінгтон не буде таким простаком, щоб дожидати вашу величність. А втім, то була його манера. Він охоче жартував. каже Флері де Шабулон. В основі його вдачі лежать веселість. каже Гурго. Він сипав жартами, швидше оригінальними, ніж дотепними. Говорить Бенжамен Констан. На цих жартах велетня варто зупинитись. Він називав своїх гренадерів буркутунами, щепав їх за вуха, смикав за вуса. Імператор тільки й знав, що брав нас на жарти, розповідає один з них. Під час таємничого переїзду з острова Ельби до Франції, 27 лютого, у відкритому морі французький військовий бриг Зефір зустрів бриг Енконстан, на якому ховався Наполеон. Коли в Енконстана спитали новини про Наполеона, імператор, на якому в той час був ще його капелюх з синьо-білою всіяною бджолами кокардою, що його він носив на ельбі, взяв, сміючись, рупор, і відповів сам Імператор здоровий. Хто сміється так, той не боїться подій. Снідаючи на ватерлоському полі, Наполеон не раз заходився сміхом. Після сніданку він з чверть години зосереджувався. Потім на оберемок соломи сіли два генерали з перами в руках та з аркушами паперу на колінах. І імператор продиктував їм бойовий порядок. О 9 годині. В той момент, коли французька армія в ешелонах поділена на п'ять колон, мавши дивізії в двох лініях, артилерію між бригадами, а попереду оркестри. Де били барабани і сурмили сурми, могутня, численна, весела, розгортала аж до горизонту море касок, шабель та багнетів. Зворушений імператор двічі скрикнув Чудово. Чудово! Від дев'ятої до пів на одинадцяту вся армія, це здається просто неймовірним, стала на позицію і розташувалася в шести лініях, утворюючи за виразом імператора. Фігуру шістьох римських цифр 5. Через кілька хвилин по утворенні бойового фронту, посеред глибокої тиші, початку бурі, яка буває звичайно перед битвами, побачивши пересування трьох дванадцятифунтових батарей, взятих з його наказу від корпусів Елрона, Рейля і Лобау, і призначених розпочати бій, відкривши вогонь проти Монсенжана, Денівельський шлях перехрещується з Женапським. Імператор Ударив юксо по плечу і сказав Он двадцять чотири гарні дівчини, генерале. Впевнений у щасливому кінці бою він посмішкою підбадьорив роту саперів першого корпусу, яка проходила перед ним, діставши від нього завдання окопатися в Монсенжані, як тільки буде здобуте це село. З незмінно ясним настроєм його не гармоніювало одне лиш слово гордовитого співчуття. Побачивши, як ліворуч від нього. Там, де тепер велика могила, групується маса цих пригарних сірих шотландців на своїх чудових конях, він сказав це шкода. Потім він сів на коня, поїхав уперед до Россома і вибрав за спостережний пункт для себе вузьку вкриту травою вершину, праворуч від дороги від Женапа до Брюсселя. Це була друга його стоянка під час цієї битви. Третя стоянка о сьомій годині вечора між Бель-Альянсом і Гесент, страшна. Це досить високий пагорб, який існує ще й досі, і за яким у лощині була сконцентрована гвардія. На цьому горбі ядра, вдаряючись об шосе, відскакували аж до наполеона, який під Бріеном над головою його свистіли картеч і кулі, майже на тому самому місці, де стояли ноги його коня підібрали поіржавілі ятра, старі шабельні леза та безформні уламки ядер. СКАБРА Рубікіне. Поіржавілі УЛАМКИ. КІЛЬКА років тому там вирили заряджений ще 60-фунтовий снаряд, трубка якого зламалася біля самої основи. На цій останній стоянці імператор сказав своєму провідникові лакосту ворожому до французів селянинові. Який, бувши прив'язаним до сідла одного гусара, злякався і намагався сховатися за солдатом. Дурний, Тож буде ганьба, як ти дозволиш убити себе в спину. Той, хто пише ці рядки, розкопуючи пісок, сам знайшов у пухкому ґрунті цього пагорба залишки бомби, поїденої іржею за 46 років, і старі уламки заліза, що ламалися між пальців, немов бузинові палички. Нерівностей рельєфу, що йшли в різних напрямках на місці зустрічі Наполеона з Велінгтоном, більше не існує, але всім відомо, який був характер їх 18 червня 1815 року. Беручи з цього траурного поля матеріал для пам'ятника, природний рельєф його змінили, і розгублений історик не орієнтується тепер там, щоб уславити його, поле переінакшили. Побачивши через два роки ватерло, Веллінгтон скрикнув Мені перемінили моє поле. Там, де тепер на величезній земляній піраміді, стоїть лев, був тоді гребінь, який досить положисто спускався до нібельського шляху. А зате з боку Женапського шосе був майже прямовистий. Височину цього спуску можна виміряти тепер височиною двох горбів, двох великих курганів. По обидва боки дороги з Женапа до Брюсселя. Один з них ліворуч могила англійців, другий праворуч, могила німців, могили французів нема зовсім для Франції вся ця рівнина гробниця. Завдяки тисячам і тисячам возів землі, навезеної для насипу у 150 футів завишки і в півмилі діаметром на плато Монсенжан. Можна зійти тепер положистим підйомом. У День битви, особливо з боку Гесент, підступ до нього був важкий і стрімкий схил там був такий уривистий, що англійські артилеристи не бачили під собою ферми, розташованої в долині в центрі битви. 18 червня 1815 року дощ іще більше порив цю кручу. Грязь заважала підійматись. І доводилось не тільки сходити нагору, але й загрузати в грязюці. Вздовж гребеня плато ішов ніби рів, побачити, який здаля було не можна. Що ж то був зарів? Пояснимо Бренлале бельгійське село, Оген теж. Обидва ці села, сховані в нерівності рельєфу, з'єднуються шляхом л'є у півтора завдовжки, який проходить по хвилястому ґрунту рівнини. І часто йде між горбами, немов борозна, через що в різних місцях цей шлях стає ровом. У 1815 році, як і тепер, цей шлях перетинав гребінь плато Монсенжан між Женапським і Нівельським шосе, тільки тепер він на одному рівні з рівниною, а тоді лежав у заглибині. Обидва схили його взяли для нас під пам'ятник. Цей шлях і тоді, і тепер, на більшості свого протягу, являє собою траншею. Глибина траншеї доходить подекуди до 12 футів, а дуже стрімкі її боки то тут, то там завалюються від дощів, особливо взимку. Нерідко бувають і нещасні випадки. Шлях коло Бренлале був колись такий вузький, що одного перехожого роздушило там возом. І про це свідчить кам'яний хрест біля кладовища, на якому написано ім'я померлого Пан Бернарде Брю брюссельський купець. І дата нещасливого випадку Лютий 1637 року. На Монсенжанському плато шлях той лежав так глибоко, що в 1783 році у Кіс, завалившися, розчавив селянина Матьєнікеса. Про це свідчить другий хрест, верх якого зник під землею. Але перекинути п'єдестал його можна побачити ще й досі на вкритому травою схилі, ліворуч від шосе між гесентом і фермою Монсенжан. У день бою ця дорога, яка йшла по гребеню плато Монсенжан, цей рів на вершині укосу, ця захована в землі вибоїна, була невидима, тобто жахлива. Розділ восьмий. Імператор запитує провідника лакоста. <му> Отож ранком під ватерло Наполеон був задоволений. Він мав рацію складений ним план бою, як ми бачили, був і справді чудовий. Коли вже бій розпочався, то різноманітні перепетії його мало хвилювали імператора, опір, який ставив гугмон, впертість Гесента, те, що Будуен був убитий, а Фуа виведений з строю, несподівана стіна, об яку розбилась бригада Суа, фатальна легковажність Гільяміно, який не взяв ні петард, ні порохівниць, те, що батареї грузли у болоті. А 15 гармат без ескорту були знешкоджені Юксбріджем у виїмці дороги. Мала ефективність бомб. Падаючи в ряди англійців, вони заривались у розмиту дощем землю і знімали тільки вулкани грязі, так що картеч оберталась на бризки грязі. Марність демонстрації піре в напрямі Бренлале, майже цілковите знищення 15 ескадронів його кавалерії. Неуспішність тривоження правого англійського флангу і нападу на лівий, дивна помилка нея, який замість того, щоб поставити ешелонами, скупчив одну масу чотири дивізії першого корпусу, вишикувавши їх у 27 рядів по 200 чоловік у кожному, і підставивши їх таким чином під картеч. Жахливі пробоїни, що їх робили ядра в цій масі, роз'єднання штурмових колон. І раптове демаскування батареї на їхньому флангу, те, що буржуа, Донзло і Дюрют були в небезпечному становищі, а Кіо відбили те, що лейтенант В'є, цей Геркулес, учень політехнічної школи, був поранений у той момент, коли він ударами сокири висаджував браму Гесент під огнем з англійської барикади, яка перетинала дорогу з Женапа на Брюссель. Те, що дивізію Марке, яка опинилася між кавалерією та піхотою, в упор розстрілювали брест і пак і рубав шаблями понсомбі, а сім її гармат заклепали. Те, що принц Саксен Веймарський, незважаючи на зусилля графа Делрона, тримався ще у фріжмоні і смогені те, що прапор 105-го полку був узятий, що взятий був і прапор 45-го полку. Те, що пруський чорний гусар, затриманий летючим загоном з трьохсот стрільців, який роз'їжджав по дорозі між Вавром і Плансенуа, розповів тривожні вісті запізнювання груші. знищення менше ніж за чверть години, півтори тисячі чоловік в гугмонському саду, те що 1800 вісімсот чоловік протягом ще коротшого часу полягли круге Сента, всі ці бурхливі події, які немов бойові хмари, Проходили перед Наполеоном, ледве затьмарили його погляд і анітрохи не порушили його царственного спокою. Наполеон звик дивитися війні прямо у вічі, він ніколи не робив болісного додавання цифри до цифри, цифри цікавили його мало, аби вони давали суму, перемогу. Він не турбувався, коли спочатку передбачення його не справджувались, він вважав себе за пана та володаря кінця. Він умів ждати, не маючи ніяких сумнівів, і поводився з долею, як з рівнею. Він нібито говорив їй ти не насмілишся. Напівсвітло, напівтемрява. Наполеон почував, що доля бере його під свою охорону в доброму і прощає зле. Події потурало йому, або принаймні він гадав, що потурають, були майже його спільниками що дорівнювало обдарування його стародавньою невразливістю. Однак, коли позад себе маєш березіну, Лейпциг і Фонтенебло, здається, слід було б остерігатись ватерло. видно було, як небо таємничо супить брови. У той момент, коли Велінгтон подався назад, Наполеон здригнувся він бачив, як раптом спустіло плато Монсенжан. І зник фронт англійської армії. Вона змикалась, але ховалася. Імператор наполовину встав на стременах. В очах його майнула блискавка перемоги. Загнати Велінгтона в Суанський ліс і знищити його там це означало б остаточну поразку Англії французами. Це була б помста за кресі, пуатьє, мальплане і рамільї. Герой Маренго закреслював Азенкур, і імператор, обмірковуючи дальші жахливі перепатії, востаннє глянув у підзорну трубу на всі пункти поля бою. Його гвардія в бойовій готовності дивилася на нього знизу з якоюсь побожністю. Він думав, він розглядав схили, занотовував собі укоси, пильно вдивлявся в кубки дерев, поля з хлібом, стежки. Він, здавалося, ураховував кожен кущ. Він дещо пильніше придивлявся до англійських барикад на обох шосе. одну на Женапському над Гесентом з двома гарматами, єдиними на всю англійську армію, що били в глиб поля бою, і другу на Нівельському, де блищали багнети голландської бригади шосе. Біля цієї барикади, на розі поперечної дороги до Бренлале. Він помітив пофарбовану у біле стару каплицю святого Миколи. Він нахилився і півголосом почав розмовляти з провідником Лакостом. Провідник заперечливо, імовірно, по зрадницькому похитав головою. Імператор випростався і замислився. Велінгтон відступав. Треба було лише завершити цей відступ цілковитою поразкою. Повернувшись різким рухом назад. Наполеон послав до Парижа гінця сповістити там, що битва виграна. Наполеон належав до геніїв, які кидають громи. Знайшлася блискавка, що мала вразити і його. Він звелів кірасирам Міло здобути плато Монсенжан. Розділ дев'ятий, Несподіванка. Їх було три з половиною тисячі. Фронт їх простягався на чверті льє, то були люди велетні на колосах конях. Їх було двадцять шість ескадронів. Позаду, підсилюючи їх, стояла дивізія Лефевра Денуета 106 добірних жандармів, гвардійські стрільці 1197 чоловік і гвардійські улани 880 списів. На них були каски без грив, кіраси з заліза, сідельні пістолети в кобурах і довгі палаші. Вся армія любувалася ними вранці, коли о 9 годині. Під звуки ріжків і оркестрів, що грали Веюн салют далімперег, тобто підемо на заклик імператора, прибули вони з зімкнутою колоною, з однією батареєю на фланзі, а з другою в центрі, вишикувалися в два ряди між Женапським та Фішманським шосе і зайняли бойову позицію в так мудро поставленій Наполеоном другій лінії, що на лівому фланзі її стояли кірасири Келлермана. А на правому міло, і в якої були сказати б залізні крила. Ад'ютант Бернар переказав їм накази імператора Ней видобув шпагу і став на чолі. Величезні ескадрони рушили. Тоді побачили грізне видовище вся ця кавалерія з шаблями наголо, з піднесеними вгору прапорами, розбита на колони по Єдиним рухом, немов то була одна людина, з точністю бронзового тарана, що робить пробоїну в мурі, спустилася з горба Бель-Альянс. кинулась у страшну заглибину, де загинуло вже стільки людей, зникла там у диму. Потім, виринувши з цієї темряви, показалась на другому боці долини. І така ж компактна та зімкнена, риссю стала підійматись. По страшному заболоченому схилу плато Монсенжан, через хмари картечі, якою її зустрічали. Вони підіймались величні, загрозливі, непохитні. В переміжках між мушкетними та гарматними пострілами чути було тупіт цих колосів. Складаючись з двох дивізій, вони йшли двома колонами дивізія Ватьє праворуч, дивізія Делора ліворуч. Дивлячись здаля, можна було подумати, що на гребінь плато повзуть два величезні сталеві вужі, вони перетяли поле бою, неначе якимось дивом. Нічого подібного не бачили за часів здобуття важкою кіннотою великого московського редуту. Тут бракувало Мюрата, але був ней. Ця маса, здавалось, стала якоюсь потворою і мала одну лиш душу. Кожен ескадрон звивався і надимався, мов членик поліпа. Вони показувалися то там, то тут, розриваючи хмару диму. Мішанина касок, криків, шабель, рвучкі підскакування кінських крижів серед пострілів з гармат і звуків фанфар, дисциплінована, жахлива метушня, і над цим усім, наче луска гідри, кіраси. Такі оповідання, здається, належать іншій тобі. Щось подібне до цього видіння з'являлося в стародавніх орфічних епопеях, де розповідалось про людей коней, античних гіпантропів, цих титанів з людськими обличчями і кінськими грудьми, які галопом вдерлися на Олімп, страшні, невразливі, величні, боги і звірі водночас. Дивний збіг чисел. 26 батальйонів. Мали зустріти ці 26 ескадронів. За гребаним плато, захищена замаскованою батареєю, англійська піхота вишикована в 13 каре по два батальйони в кожному і поставлена в дві лінії сім у першій, шість у другій, з рушницями, націленими на очікуваного ворога, дожидала ворога спокійна, безмовна та нерухома. Вона не бачила кірасирів. І кірасири не бачили її. Вона прислухалась до шуму цього припливу людей. Вона чула ростучий шум від тупоту трьох тисяч коней, ритмічний стукіт копит, що йдуть риссю, дзвінки раз, брязкіт шабель, і якесь потужне, страшне дихання. Запала страшна мовчанка. Потім, зненацька над гребенем, з'явилась довга низка рук, що вимахували шаблями. Каски, сурми, прапори і три тисячі голів з сивими вусами. Почувся крик Хай живе імператор. Вся ця кавалерія вийшла на плато. Здавалось, починався землетрус. Раптом яка трагедія. На лівому фланзі англійців, на нашому правому. Голова колони Кірасирів з жахливим криком здибилася. діставшись до вершини гребеня, Несамовиті, розпалені своєю нищівною атакою на гармати і на каре, кірасири несподівано побачили між собою і англійцями рів то був огенський шлях, що лежав у воїнці. Момент був жахливий під ногами людей несподівано виник рів із стрімкими стінами на два сажені завглибшки. Другий ряд штовхнув туди перший, а третій штовхнув другий. Коні ставали диба, кидалися назад, падали на крижі, скочувались вниз на спині, топчучи та перекидаючи вершників. Відступати не було ніякої змоги. Вся колона була просто якимось ядром. Сила інерції, набута, щоб розчавити англійців, розчавила французів. Подолати необлаганний рів можна було тільки засипавши його. Вершники і коні скочувались туди, давлячи одні одних утворюючи у цьому проваллі суцільну масу. А коли живі люди наповнили вщерть цю яму, тоді поверх них перейшла решта. Майже третина бригади Дюбоа впала в цю безодню. Це було початком програшу битви. Місцеві перекази, очевидно, перебільшені, запевняють, ніби у виїмці огенської дороги були поховані дві тисячі коней і півтори тисячі людей. Ця цифра, ймовірно, включає й всі інші трупи, кинуті в той рів на другий день після битви. Зауважимо мимохідь, що так жахливо потерпіла бригада Дюбуа годину тому під час атаки здобула прапор Люнебурзького батальйону. Перше ніж дати кірасирам міло цей наказ атакувати, Наполеон пильно обдивився місцевість. Але не міг помітити в заглибині рельєфу тієї дороги, що не робила й складки на поверхні плато. Звернувши проте увагу на білу капличку на перехресті цієї дороги з Нівельським шоссе, він запитав провідника лакоста певно, про те, чи нема там якоїсь перепони. Провідник заперечливо похитав головою. Можна майже з певністю сказати. Щодо катастрофи для Наполеона спричинився цей порух голови якогось селянина. Мали трапитися ще й інші неминучі нещастя? Чи було можливо, щоб Наполеон виграв цю битву? Ні. відповідаємо ми. Чому? Через Велінгтона, через Блюхера? Ні. Через Бога. Якби Бонапарт переміг під Ватерло, то це порушувало б закони 19-го сторіччя. Готувалась інша серія історичних фактів, де для Наполеона не було вже місця, несприятливий перебіг подій позначився вже віддавна настав час упасти і цій великій людині. Надзвичайна вага цієї людини в долі людства порушувала рівновагу він один важив більше, ніж решта світу разом. Надлишок життєвих сил усього людства зосередився в єдиній голові. Увесь світ скупчився в мозку єдиної людини, і це було б смертю для цивілізації, якби так тривало і далі. Настав момент, щоб за суддю стала найвища непідкупна справедливість, Імовірно, що скаржилися вже принципи та елементи, від яких залежить рівновага і морального, і матеріального ладу. Димуча кров переповнені кладовища, матерів сльозах. Це страшні позивачі. Коли земля страждає від надмірного тягара, тоді з темряви лунають таємничі стогони, і їх чує безодня. На Наполеона склали скаргу безкраєві, і падіння його було передрішене. Він заважав богові Ватерло не бій це зміна фронту Всесвіту.